Також варто зауважити, що ми започатковуємо або продовжуємо нашу традицію з відкриття гарячої лінії. Ось, будь ласка, Ну, номер. власне, це є Так. номер нашої гарячої Так. лінії, та і Тобто за цим номером можна отримати не тільки, не можна не тільки сказати про ці порушення, які бачать виборці, але й отримати консультацію стосовно виборчого права. Найбільше з досвіду виборів позачергових президента, найбільше телефонували люди з запитаннями про зміну, тимчасову зміну місця голосування. Я впевнена, що цього року, зважаючи на ту ситуацію, яка відбувається з переселенцями в нашому краї, а їх наразі є більше 1,5 тисячі, я думаю, що теж будуть виникати ці питання.